Вітаю, друзі! Мосичук подкаст в ефірі. Дякую всім, хто приєднався до нас щойно. Я сподіваюся, що цей епізод ви подивитеся. Я думаю, що він буде цікавий, тому що спробуємо зазирнути в голову нам. От, і зробимо це завдяки Тимофію Бріку. Тимофій – соціолог і ректор Київської школи економіки. Пане Тимофію, вітаю вас. Дякую, що долучаєтеся до цієї розмови. Вітаю, дякую, що запросили. Дякую. І я ще хотіла сказати про наш збір. Він триває. Це збір для наших саперів, наших знайомих, яким ми допомагаємо час від часу. От зараз їм треба дрон і їм треба автівку. Трошки більше за пікап, який ми зробили з вами. Треба бусик. Тому збір зараз вказаний і в чаті, і в першому коментарі, в описі. Будь ласка, користуйтеся. І я сподіваюся, що сапери скоро будуть з бусиком. Дякую всім, хто долучився. Повертаючись до теми нашої розмови. Я передивилася останнім часом дуже багато інтерв'ю різних соціологів вітчизняних за 2 роки, за 2,5 роки війни. І я відстежила, наскільки змінюється навіть їхній погляд на людей. Ну, очевидно, змінюються люди, так? І вони говорять, що і зазвичай розмова тече по таких 3 сценаріях. Це предмет розмови настрої в суспільстві, власне, те, що вивчає психологія, це погляди на війну і мир. І я б додала ще є актуалка, звичайно. Але актуалку обговорювали минулого тижня, тому що вийшло одне таке дослідження. Та я на ньому не зупинялася. Я маю упередження щодо нього. Не знаю, що ви скажете, але я свою точку зору сказала. От, я б ще цікавлюся такою темою, як лінії розколу. Я б додала цю тему в нашу з вами розмову. Мені здається, що вона важить, що вона дуже важлива саме в тому моменті, в якому ми зараз з вами перебуваємо, який трактується по-різному. Дехто вже трактує заголовками в Ютубі «Я знаю, коли закінчиться війна», або я б сказала так, такий, можливо, я поставлю слово, можливо, це фінальний етап війни та і вихід з цієї такої кризової епохи для України. Тому отак по 3 напрямках я пропоную говорити з вами. Супер, з задоволенням. Так. Що ви говорите, коли вас питають, а які настрої в суспільстві? От я поставлю такий велике питання, знаєте, і до нього є різні підходи. От настрої в суспільстві. Які вони? Що ви фіксуєте з точки зору цифр? І що ви фіксуєте, ну, знаєте, там, на тактильному навіть рівні? Що ви відчуваєте, коли перебуваєте серед людей? Знаєте, це дуже широке питання. Які настрої? Класична відповідь соціолога буде, а стосовно чого? Тому що соціологи вимірюють дуже багато різних параметрів, про які громадяни України іноді навіть і не задумуються. Тому що ми вимірюємо і від того, чи ходили українці до церкви минулого тижня, до скільки вони готові терпіти незгод під час війни, як довго готові терпіти, до поглядів на внутрішню, зовнішню політику, споживання товарів. Тобто ми можемо говорити про що завгодно. Я швидко відреагую так по пунктах на ті теми, що ви назвали, і думаю, можемо потім піти в деталі. Я відразу хочу відреагувати на ваш останній пункт про лінії розколу. Справа в тому, що ось скільки я себе пам'ятаю в професії, коли я був студентом, стажером, коли я вже почав працювати як дослідник чи там науковець, керівник департаментів, постійно мене питають про лінію розколу. Це вже якісь кліше, що журналісти, що блогери, що люди на кухнях підходять до мене і кажуть, ти ж соціолог, так які у нас лінії розколу і як ми їх можемо подолати? І дуже часто мені немає чого сказати, тому що соціологи в своїх дослідженнях ось незалежної України за останні 30 років, якраз наша головна теза, що в нашому суспільстві таких розколів їх і не було.
А соціологічні дослідження по великому рахунку говорять, що українське суспільство різноманітне, в нього багато різних регіонів, культур, соціальних груп. Люди можуть голосувати за різних кандидатів в президенти і слухати різну музику. Але назвати це прям розколом, що є якась суперечність, конфлікт, бажання атакувати один одного, не знаю, соціально чи фізично, ми такого не фіксували. Називати наше різноманіття і той факт, що ми іноді один з одним не погоджуємось, називати це розколами я не можу. І навіть зараз під час війни, коли люди виснажені, коли люди втомлені, коли люди стресовані, очевидно, що є така просто, знаєте, психологічна реакція, іноді ми на щось тригеримось, може погано реагуємо, іноді можемо там навіть бути хамовитими. Але це не означає, що в нашому суспільстві є фундаментальні розколи. Да? Тобто є якісь точки напруги, є емоційна реакція, є соціальні мережі, де люди можуть починати срачі. Але прям говорити про розколи я ніколи не міг і зараз не можу. Два питання тоді. Mm-hmm. Чи це, знаєте, коли соціологи сидять і домовляються на березі, що ми не називаємо конфлікти розколами, і це така соціологічна політтехнологія? І друге питання, а коли конфлікт стає розколом? Я думаю, що це питання термінів. Тобто соціологи намагаються зрозуміти суспільство, в якому вони живуть. Соціологи, як і будь-які інші науковці, оперують теоріями. Є теорія, яка описує світ. І щоб підтвердити теорію, ми формуємо якусь гіпотезу, збираємо дані і перевіряємо наші гіпотези. Чи підтверджують дані нашу теорію, чи збігаються вони. Зрозуміло, що ми опираємося на теорію, і теорія показує, що в принципі в світі розколи бувають. Ми знаємо, що є поляризація в суспільстві в Сполучених Штатах, в Європі, а плюс ми дивимося по телебаченню, якось, знаєте, в нашому медійному полі дуже часто говорили, що Україна нібито поділена країна. Нам розповідали, що є в 2004 році, що є сорти українців. Це політтехнологія. Да, я пам'ятаю цю кричалку «Схід і Захід разом», що підрозуміває, ніби вони не разом, а нам їх треба об'єднати. Да, одні кажуть, ми роз'єднані, інші кажуть, ми разом. Кричалка виникла як відповідь на те. Трисортну Україну. Так, тобто, бачите, час є... Віктора Ющенка обрання. Да, є теза, що одні люди кажуть, що ми розділені, а інші люди кажуть, ні-ні, ми насправді поєднані. Да? Я думаю, що ось це все, інформація про те, що розколи, в принципі, є десь в інших країнах, оці політичні технології, вони заставляють вас думати, що, ну, мабуть, є і у нас ці розколи. Але де б я не дивився в соціологічних даних, і інші соціологи де б не дивилися, ми цих розколів не бачимо. Ваше питання було, а коли, а що ж тоді таке розкол, що ж тоді конфлікт? Ну, принаймні, є декілька способів на це дивитись. Перший – в соціальних науках є такий термін поляризація. Поляризація означає, що в суспільстві серед різних груп населення є діаметрально протилежні погляди на внутрішню чи зовнішню політику. Одночасно з тим включається механізм «наша група гарна, чужа група погана». Це часто міряють такими методами, як, наприклад, є такий барометр, коли питають, що ви почуваєте про іншу політичну групу. Там, я демократ в Америці, я цих республіканців не люблю. Наприклад, ось бувають такі опитування. Тобто, бачите, одночасно є різні думки про внутрішню політику. Приклад Сполучені Штати. Одні люди за носіння зброї, інші люди проти носіння зброї. Далі є оцей барометр. У нас так само. Наша група хороша, їхня група погана. Потім це ще виливається в поляризацію в голосуванні. І це виливається в поляризацію вже в законодавчому процесі. У соціолога є такий критичний відсоток, коли закінчується поляризація і починається розкол? Я думаю, ні. Це, нема такого соціологічного закону, але можна дивитися на динаміку. Приклад, давайте подивимось на голосування. Знову ж таки, в тих же самих Сполучених Штатах є дуже багато досліджень, які показують, як відбувається голосування республіканців і демократів.
І там в 70-х, 80-х, 90-х були такі випадки, коли республіканці голосували за те саме законодавство, за яке голосували демократи. Тобто вони перетиналися. Але в 2000-х вони перестали перетинатись. Вони підтримують різні закони. Так само, якщо дивитись на цей барометр, раніше відчуття один до одного були, ну, плюс-мінус однакові. Зараз, грубо кажучи, більшість демократів не любить республіканців, більшість республіканців не любить демократів. В Україні ми не бачили ось таких проявів. Крапка. Хорошо. Захоплення Конгресу. Я хочу знайти, коли соціолог виявляється дуже сильно помічним державі і державним інститутом з метою державі зберегтися, самозберегтися. І тому я шукаю, як коли соціолог каже emergency, аларм. Добре, я вам допоможу. Ми шукаємо не тільки саму поляризацію в тому плані, що люди один з одним не погоджуються. Ми шукаємо ще, коли це має значення. А коли це призводить до поганих наслідків. Ви можете просигналізувати, скоро буде захоплення Конгресу. Ну, давайте краще на інших прикладах зараз, ніж на своєму. Чим може соціолог сказати, дивіться, от скоро буде червона лінія, і вони її перетнуть. Вони захоплять Конгрес. Або дивіться, скоро буде Civil War. Власне, дослідники в Сполучених Штатах якраз і передбачали, що це станеться. І саме за допомогою цих методик барометру, за допомогою дослідження поляризації, а так, що вони називають афективна поляризація, грубо кажучи, коли ви думаєте, що ваша група хороша, а інша група погана. І більше того, сама громадянська думка, вона має мати наслідки для політики. Тобто, якщо я демократ, люблю тільки демократів і голосую тільки за демократа, і відповідно демократичний кандидат розуміє, що я, мій електорат підштовхує мене теж бути радикалізованим. Я не можу йти на переговори з республіканцями, тому що мій же електорат мене за це покарає. Угу. Тобто виникає замкнене коло, коли люди стають радикальними і, відповідно, політики стають радикальними, а їхня політика призводить до ще більшого радикалізації в суспільстві. Угу. Це можна бачити в цифрах, і американські соціологи це бачили, і в Європейському Союзі таку поляризацію вивчають і бачили. А в Україні ми часто бачили протилежне. Якщо подивитися на дослідження останніх 30 років, то регулярні такі моніторингові дослідження робили і Інститут соціології при Академії наук, і КМІС, і рейтинг. Ось всі фірми, які існують давно, вони ж вимірюють системно з року в рік різні параметри. Інститут соціології при Академії наук з 92-го вимірює. І є таке питання, для прикладу, про ідентичність. У українців питають, хто ви, в першу чергу, чи ви приналежите до української держави, чи, може, ви мешканець села і міста, можливо, ви виходець з колишнього Радянського Союзу, чи ви громадянка світу. Ви можете поставити, хто ви на першому місці, як ви себе відчуваєте. І на початку української незалежності десь до 40% казали, що вони в першу чергу українці, українські громадяни. Зараз, і особливо під час вторгнення, 80% вже так казали. Тобто, що ми бачили останні 30 років, ця цифра зростала. Вона була приблизно 40%. Після помаранчевої революції вона виросла. Після Євромайдану був ще більший скачок – 60%. З вторгненням – 80%. Більше того, статистичний аналіз показував, що мешканці різних регіонів, різні вікові групи, різний гендер, різний соціальний статус, у них у всіх зростало це відчуття приналежності до України. Бачите, це протилежне до поляризації, це навпаки, синхронізація, об'єднавчий фактор. Так само соціологи вимірюють фундаментальну культуру. Культура – це щось, що складно помацати. Це якісь рольові моделі. Ось що для вас по життю важливо? Чи ви за гедонізм, за свободу, за традицію, за порядок, за розвиток, за підтримку сім'ї чи за власну кар'єру?
Тобто є спеціальні методики для того, щоб виміряти такий портрет середнього українця, яка його культура. І багато років досліджень показують, що українці з різних регіонів дуже схожі. Фундаментально наша культура дуже близька. Більшість українців останні там десятиліття показують свою схильність до того, що соціологи називають безпека. Тобто ми цінуємо безпеку і передбачуваність, тому що ми живемо в такому складному просторі. А друге – це універсалізм, і англійською це називається benevolence, але це як доброзичливість. Тобто для українців в нашій фундаментальній культурі важливо бути в безпеці, підтримувати своїх близьких і бути саме до них доброзичливими. Це не означає, що ви будете доброзичливим до всіх і до незнайомця, але принаймні до своїх. І це універсальний феномен, це ми бачимо і в східних регіонах, і західних, і в центральних, і серед дорослих, і серед молодих, тому що молоді виростають в цій культурі і успадковують її. А далі можна говорити про конкретні політики. Да? Українці, ви можете мені контраргумент сказати, якщо ми такі однакові, у нас однакова культура, у нас є однакова повага до українських ідентичностей, а чому ж ми тоді голосуємо за різних президентів? Буває, у людей різні смаки. Тому що ви не одружуєтеся на одній і тій самій жінці. Так, для мене це однозначно. Хтось п'є чай, хтось п'є каву, хтось слухає реп, хтось з села, хтось з міста, хтось православний, хтось мусульманин. І також у нас є різні погляди на внутрішню політику. І тут багато досліджень говорить про регіоналізацію. Тобто в Україні дуже важливо, що у нас дуже гарно розвинуті, зараз ми це називаємо громади, раніше це були там і райони, районні центри, якась певна містечковість була, тому що у нас завжди були регіональна економіка, регіональні еліти, регіональні лідери думок. Ми говоримо регіонами. Регіонами. Так, там це Донецький регіон, Львівський регіон або Західний, як його називали раніше. Так, але це можна навіть дрібніше розповідати. Люди з Маріуполя, наприклад, не любили, коли їх називали Донбас. Вони казали, ми не Донбас, ми Приазов'я. Люди з Північної України кажуть, ми Поліщуки, ми не галичани. Тобто люди дуже добре розуміють свою місцевість, поважають свій рідний регіон, знають свого місцевого депутата, свій рідний університет. Знають, ось у нас в регіоні є там Житомирський національний аграрний університет. Є місцева церква, є місцеві медіа. Тобто для нас оця містечковість, вона завжди була дуже важлива. І динаміка регіональної політики, вона часто визначала національну політику. Тобто ви їдете в одну територію, і ви бачите, кого там рекламують по телевізору, чиї білборди завішані. Так що часто бувало таке, що ми обирали різних кандидатів, просто тому що Україна – велика країна, де є багато регіонів, регіональностей, і де місцеві коаліції політиків, бізнесменів, лідерів думок визначали, ось куди буде рухатись цей регіон. Питання не це ще не є поляризація. Різність не є поляризація. Я зрозуміла. Питання до... Знову ж таки, я завжди кажу глядачам, що ми, журналісти, медійники, перебуваємо в своїх бульбашках. Так? А вони в своїх. І от коли я вириваюся від рядження, от я бачу, чим живуть інші люди. І дуже часто на мою радість, до моєї радості, я розумію, що, як ви кажете, це не лінія розколу, це поляризація та інші думки і так далі, різнобар'я і так далі, різнотрав'я, як я можу називати. Та? І на моє щастя, я це фіксую. Та? І на якусь мить я думаю, Боже, слава Богу, що не так, як це мені видається. Та? Тому що от перше, що я про вас запитала, це якраз і лінії розколу. Це моя бульбашка, тому що я перебуваю дуже часто в соцмережах, я це читаю, я фіксую, що відбувається в телеграм-каналах. Та? І, очевидно, це формує там мій погляд на реальність. І вона мене страшить, насправді. І тому, коли трапляються такі люди, як ви, я питаю завжди, чи правда це отак, як я це відчуваю? Тому що тисне бульбашка, звичайно. Дуже корисно звірятися з цифрами. Я всім вашим глядачам раджу запам'ятати декілька соціологічних сайтів. Є там
КМІС, Центр Разумкова, Рейтинг, Фонд демократичної ініціативи, Інфосапіенс. І це може бути, знаєте, така ранкова читанка. Ви просто відкриваєте сайт, і там останній звіт їхніх досліджень. Дуже цікаво. Ось, для прикладу, мене часто питають про мовні розколи. А що ви думаєте про мовні розколи? Це дуже далеко від реалій українського суспільства. Українське суспільство дуже рідко апелює до ідеї розколів, і тим паче мовних розколів. Наприклад, КМІС, здається, в 23-му році зробив таке опитування, де у людей прямо питали, чи відчуваєте ви, що в суспільстві є розколи. І там була шкала від 1 до 10, де там є якісь розколи, до нема взагалі ніяких розколів. І більшість респондентів, вони якраз були на стороні, що розколів нема. Вони їх не відчували. Хоча десь більше ніж, ну там десь чверть відчували, що розколи є. І автори дослідження взяли ось цих песимістів, тих, хто відчувають якісь розколи, і запитали їх, а ну на яку тему ці розколи, ви думаєте? І, тобто, серед цієї невеликої групи людей ще менша група, десь 14%, назвали мову, що є якісь там мовні розколи. Да? Тобто, я підозрюю, що в наших бульбашках, мабуть, кожного дня ледь не 90% людей щось говорять про ризик мовного розколу. Але якщо піти ось так широко в усе суспільство, виходить така воронка, що маленька група людей взагалі відчуває якісь розколи, а з них ще менша група людей переживає за мовні розколи. Тобто те, що ми відчуваємо в своїй бульбашці, далеко від того, чим живе суспільство. Хоча ця тема актуальна, і, знаєте, в зв'язку з вбивством пані Ірини Фаріон, я думаю, що вона отримує такий певний поштовх на обговорення, я сподіваюся, а не на там певні радикальні моменти. Знаєте, в мене є знайома з Ірпеня, вона вчора зробила такий стрім свого такого досвіду, вона поїхала в Київ на маршрутці. І маршрутка зупинилася, підібрала військового з величезним рюкзаком. От військовий передав кошти, а водій сказав: «Синку, я з тебе коштів не візьму». І ця жінка, моя знайома, сказала: «Він не взяв з нього ні рубля». І з одного боку, знаєте, от її стрім був присвячений тому, дуже багато її писали: «Як ви це помітили? Боже, дай Бог здоров'я тому водію, яка ми нація, та який ми народ. Ми будемо постійно дякувати цим хлопчикам за те, що вони…» і так далі. А яка ж частина достатньо вагома зробила акцент на рублях і сказали, що поки будуть жити у вашій мові рублі, доти буде загроза українській нації, якось так сформулювали. І сьогодні вона зробила другий стрім, і вона сказала: «Розумієте, справа не в рублях, як на мене». Вона сказала: «Поки ви будете…» Ні, вона сказала: «Дякую всім, хто мені написав за вчорашній, значить, мій стрім, але поки у нас один до одного буде така ненависть, і поки ви будете дошкуляти от рублями та і хапатися за це, доти ми будемо такими ненависними, розрізненими, і над нами буде існувати загроза нашій безпеці». Знаєте, і вона так по-простому, жінка займається, в неї маленький бізнес, ну от, і вона так, знаєте, по-простому звернулася до людей і подякувала їм за там всі коментарі. Так, так. Я погоджуюся з тим, що це дуже важлива навичка об'єднуватись і будувати зв'язки. Соціологи це називають соціальний капітал. Це можна вимірювати, що ми з вами можемо мати якісь зв'язки, і ці зв'язки можуть бути якісними. Як часто ми маємо зв'язки, чи обмінюємося ми інформацією, ресурсами. Є дослідження, які показують, що є статистичний зв'язок між якістю ось наших мереж зв'язків і нашим психічним здоров'ям, нашою кар'єрою, задоволеністю життям. Тобто вміти будувати зв'язки дуже важливо як і для окремих людей, так і для груп в цілому. Ми робили дослідження під час вторгнення, ми вивчали різні громади. Тобто дослідження було не респондентів, не людей, а громад.
І питання ставилось, чому деякі громади під час вторгнення більш стійкі, ніж інші. Є в науці соціальних наук такий термін resilience, резилієнтність. Це специфічний термін, тому що це не просто про стійкість, але це одночасно про адаптивність. Що означає стійкість? Що громади, не зважаючи на ризики на війну, продовжували виконувати свою адміністративну роботу. Там, знаєте, війна війною, а хтось має сміття збирати і викидати. А адаптивність – це вчитись робити щось нове, що ви раніше не робили. Громади навчилися приймати вимушених переселенців, купувати генератори. Налагоджувати зв'язки з міжнародними спільнотами. Саме так, а для цього їм треба було вчити і англійську мову, і правила закупівель Європейського Союзу, так. І ще таке, яка різниця між грантом і контрактом. Угу. Тобто, і хтось це робив краще, ніж інші громади. І ми опублікували прям, це було дослідження, воно опубліковано в дуже престижному науковому журналі The Journal of Governance, де ми показали, що є статистичний зв'язок між соціальним капіталом і успішністю громади, її стійкістю і адаптивністю. Що, які приклади? Ті громади, де була краща явка на виборах. Да? Тобто історично в цих громадах були більш проактивні громадяни, які ходили на вибори. В цих громадах є бізнес-асоціації. Тобто підприємці об'єднуються, щось разом роблять для того, щоб розвивати свої громади і бути і самими успішними, і громада успішна. Mm-hmm. І третє – це сам факт зв'язку з іншою громадою. Знаєте, як було таке радянське кліше «міста побратими» чи щось таке. Ось між громадами теж існують договори про співпрацю. Вони обмінюються ресурсами, інформацією. І ті громади, які мали такі договори, вони, відповідно, мали і більше якогось менеджерського досвіду, і більше можливості долучатися до цих мереж ресурсних. І ось ці три фактори статистично були пов'язані з стійкістю і адаптивністю громад. Так що я погоджуюся, що вміти об'єднуватися і бути ось в одній мережі, якісні зв'язки – це дуже-дуже важливо, але це складно. Цьому треба вчитись, і в це треба інвестувати час. Знаєте, так легко посваритись і почати срач, і іноді так складно, ну, навпаки, шукати точки примирення чи фокусуватись на чомусь стратегічному головному і закривати очі на щось тактичне, не дуже важливе. Цьому вчать в бізнес-школах, цьому вчать терапевти, цьому життя вчить, треба вчитись. Я зачеплюся за одну вашу тезу. Ви сказали, що коли одна група говорить про те, що інша погана. Угу. От така дуже там проста теза, так, так. Така лінійна теза. Угу. Ми хороші, а вони там так. Червоні або там сині, а вони погані. Зараз дуже багато таких рухів, які медійниками називаються, які медійники позначають словом «качати». Угу. Ну, часто говорять, там, хтось качає країну, та, або якась група качає країну. І, знову ж таки, відбувається по різних тезах. Та, от зараз там по темі війна і мир, як правило, це відбувається. Хтось говорить, вони погані, тому що вони хочуть продовжувати війну, або їм вигідно продовжувати війну, або вони заробляють на цій війні, вони вже втягнулися в цю війну. Та. А другі говорять про те, що вони погані, тому що вони хочуть встановити мир за будь-яку ціну, що мир такий приведе до наступної війни, тому що мир – це буде початком нашого самознищення і так далі, і так далі. І от зараз ідуть такі дві паралельні теми. Скажіть, будь ласка, наскільки рукотворними є ці процеси, про які говорить Служба безпеки України. Я маю на увазі Майдан 3, я маю на увазі спецоперація «Мир», про яку вже говорять наші силові відомства. Мовляв, це ціла технологія, та, яка насаджується зовні ворогом, які використовують тут, як це кажуть, корисних ідіотів, та, які підіграють, тому що в них є політичний інтерес в цьому, і вони вважають, що вони на оцій там, брилі та льодові, вони залишаться, а хтось, а комусь місце це не буде, та? Але в них от буде оцей от острівець, де вони зможуть цілком комфортно далі продовжувати пливти в цьому морі-океані. Та? Рукотворність цих процесів. Ну, треба розбиратись у соціологів з
Справа в тому, що все рукотворне. Ми називаємо це конструювання соціальної реальності. Я думаю, ви маєте на увазі, що є ризик, що існує конкретна ворожа група, наприклад, Росія, просто хоче створити спецоперацію по розколу українського суспільства і збити нас один проти одного. Це можливо. Ну, оця схема, про яку ви сказали, та мапа з трьома сортами, вона була абсолютно рукотворною. Тобто за нею стояли певні політтехнології. Да. Це можливо. Ну, дивіться, я ж не володію інформацією про ці конкретні спецоперації. Я можу лише здогадуватися. Це, в принципі, можливо, що такі спецоперації існують, і були ж аналітичні матеріали в інших країнах, були там виступи в Конгресі про вплив Росії на вибори в Сполучених Штатах, були попередня історія впливу Росії на соціальні процеси в Україні. Ми зараз у війні з Росією, тому очевидно, це нормальне припущення, що Росія хоче на нас впливати і хоче штучно робити розколи в українському суспільстві. Я в це вірю, це звучить як для мене логічна гіпотеза. Тут такий момент, що мені здається, що в Росії починають вірити в свою власну пропаганду. Вони дуже погано розуміють українське суспільство. І ті спецоперації, які вони намагаються тут робити, мені здається, приречені на неуспіх, тому що вони не беруть до уваги, як функціонує наше суспільство і які в ньому є закономірності. Давайте конкретно на прикладі операції «Мир». Уточніть, операція «Мир» – це… Операція «Мир» – це про те, що нам треба миритися з Росією. Угу. Нам треба заключати мирну угоду. Ще в 23-му році, минулого року, КМІС проводив опитування, і вони хотіли запитати, вони запитали українських респондентів такі тези типові для російського ІПСО. Одна теза була, що є протистояння між українським політичним і військовим керівництвом. Угу. Або Захід склоняє Україну до невигідного миру, і там нам треба миритися з Росією. Ну, ось які такі іпсо. І ви знаєте, на кожну тезу там дуже мала кількість респондентів реагувала з якоюсь, ну там відгукувалась. Там щось 7% респондентів, 12% респондентів на ці тези. Тобто, в принципі, ці тези дуже погано заходили українському суспільству. Як далекі ми від народу, мовою оригіналу, скажу я вам. Да, я думаю, що більший ризик є, ну, як функціонує суспільство. Зазвичай є така штука, як громадянська думка. Є ось люди, їхні думки, вони з цими думками ходять на вибори, вони з цими думками ходять на мітинги. Але між людьми і якоюсь важливою подією, між людиною і виборами, є цілий інституційний процес. Да, є якісь організації, є партії, є журналісти, є громадські діячі, вони щось таке роблять, щоб або мобілізувати українців. Я думаю, тут ну або мобілізувати, або навпаки їх там пояснювати порядок денний. Я думаю, що є більший ризик, чи нема такого, що в якихось організаціях, це можуть бути або політичні партії, або громадські організації, волонтерські рухи, окремі там владні інституції. Чи немає ось там проникнення російського ІПСО? Да? Я б зараз турбувався не стільки про людей, скільки про організації, інституції. Тому що всі дослідження там політологів говорять, що в демократіях інституції дуже вразливі, і дуже важливо, щоб люди захищали інституції. Якщо люди не будуть захищати інституції, то демократії можуть піддаватися корозії. А для того, щоб захищати інституції, інституціям треба довіряти. Тому соціологи і міряють цей показник довіри. Він дуже важливий для нас. Ми хочемо зрозуміти, наскільки люди довіряють інституціям. Тоді ми спокійні, тому що люди зможуть захищати ці інституції. Останні міжнародні величезні дані на цю тему були під час ковіду. Всі міжнародні дослідження показували, що ковідна ситуація була краща, мається на увазі, що більше людей були здоровіші і виживали в тих країнах, де люди довіряли владі. Тому що влада здатна була організувати і карантини, і вакцинування, і економіку під час, ну, під час великих криз. Ваш колега по професії, професор Головаха, колись сказав, що українцям не слід хвилюватися про
воєнну диктатуру. Українцям слід хвилюватися про втрату демократії, тому що це автоматично призводить до початку анархії. Як далекі так. ми від цієї критичної точки? Та, ну, зараз. Це не тільки колега, це мій вчитель і ментор. Іван Іванович дуже відомий тим, він один з перших, хто досліджував в Україні тему соціальної аномії. Соціальна аномія – це такий феномен, коли суспільні правила зникають. Наприклад, розпався Радянський Союз. Так. Інституції, організації, вони зникають. І з'являється нова форма організації. Нові партії, нові ринки, нові правила гри, нова конституція, нові медіа. Все нове. І в цій ситуації люди розгублені, тому що старі правила гри зникають, а нові правила гри ще або не устоялися, або ми в них не розібралися. І в цей момент виникає оцей ризик, про який ви говорите. А що буде в ситуації аномії? Може, люди будуть один на одного кидатись? А може, люди підуть до авторитарного лідера? І дослідження Головахи ще там з початку 90-х, вони показували, що в цей момент, ну, принаймні там в 90-ті, на початку 2000-х, у українців не було тяжіння до авторитарних лідерів. Не було такого, що аномія призводила до авторитаризму. Але вона призводила до ризику популізму, що є харизматичні лідери, політики, які можуть людям нав'язати щось, тому що люди схильні в таких ситуаціях, ну, шукати рольову модель і комусь довіряти. Тут цікавий такий феномен, є такий феномен певного цинізму і відсторонення від політики, який переслідував українців там і в 90-ті, і в 2000-ті, якраз за рахунок цієї аномії. І у головах є така класна теза, що це одна з причин, чому у нас не було авторитарних лідерів. Тому що циніки не довіряють нікому. Коли з'являється авторитарний, харизматичний лідер, який скаже, що я вирішу всі ваші проблеми таким авторитарним шляхом, Трамп. Да, то цинічні українці скажуть, вибач, ми взагалі-то нікому не довіряємо, ми посидимо вдома, ми на вибори не підемо. Авторитарний лідер може бути популістом? Може. Тобто це може. Трамп. Ну, він говорить, перше, що я почну бурити, кошмарити Китай, і третє, будувати стіну з мігрантами. Ну так, але ж ви бачите, що авторитарні лідери, вони можуть бути різні. І в тому числі вони можуть сигналізувати якусь силу, монолітність і бажання побудувати якусь ось одну зрозумілу для всіх систему. Там, наприклад, одна нація. А демократ може бути популістом? Да, я зараз швидко закінчу цю тезу. І ось як конкретно на такого лідера у нас запиту не було. Популістом може бути хто завгодно. Популізм визначається як так звана тонка ідеологія. Це означає, що вона може бути притаманна людям і лівого погляду, і правих поглядів, і демократів. Більше того, популізм зараз виникає і виживає якраз в сучасних демократіях. В Європі, в Британії, в Штатах, всюди є проблема з популізмом. А де популізму більше? І чи популісти – це, знову ж таки, краще на чужих прикладах. Та республіканці і демократи. Хто більше відповідатиме за свої слова? Популіст-республіканець чи популіст-демократ? Ну, я думаю, є різниця між електоральним процесом і реальним керуванням країною. Американські політологи відмічали, що Трамп, він дуже багато говорив і обіцяв для того, щоб завоювати голоси, але коли він був при владі, то він займався зовнішньою політикою, він займався економікою, він займався торгівельними тарифами між Канадою і Мексикою і Сполученими Штатами, займався зростанням виробництва і експорту товарів, щоб конкурувати з Китаєм. Тобто, в принципі, знову ж таки, це питання більше до інституцій. Якщо в країні сильні інституції, є сильний економічний блок, є сильний бізнес, є сильні медіа, то у популіста не буде можливості, він буде вимушений співпрацювати з цими сильними інституціями. А як інституції сильні? Це коли люди їх підтримують. Бачите, це таке замкнене коло, бо якщо люди відвернуться і перестануть підтримувати інституції, то популіст буде мати більше можливостей і сил ці інституції зруйнувати. Можна до вас питання? От я придивилася опитування і рейтинги довіри,
і самі по собі рейтинги політиків і такого українського діпстейту, тобто інституцій, там Верховна Рада, Церква, армія і так далі. Ну і все свідчить про те, що рейтинг президента залишається доволі високим. Трошки є падіння в зв'язку там з соціальними коливаннями, очікуваннями ТСЕ. Рейтинг Верховної Ради при парламентсько-президентській формі правління достатньо низький. Рейтинг довіри дуже негативний, високий. Пам'ятаючи те, що сказав Головаха про анархію, чи свідчить і диктатуру, і так далі, чи свідчить це, що українці видають в такі моменти мандат на диктатуру? Я чому про це говорю? Тому що буквально сьогодні виписала, у нас розговорився наш мер Кличко, хтось у нього брав інтерв'ю, і він прямо сказав, що я прямо відчуваю, відчуваю, що диктатура, мовляв. Причому він це говорить не вперше. От, і зараз я знайду, і я вам процитую, щоб не бути голослівною, тому що видно, не хочу формувати думку в людей через призму свого ставлення до цього. Знайду зараз. От, так я хотіла спитати, наскільки ми далекі від диктатури, пам'ятаючи, що історично ми схильні до військових демократій. Я маю на увазі з гетьманатів. Тому що козацтво і вибори гетьмана – це була військова демократія. Шукаю Кличка. Про всяк випадок. З точки зору опитування громадської думки, Україна якраз демонструє свою прихильність до демократії. Це дуже цікавий феномен. Є такий міжнародний дослідницький проєкт, він називається Mobilize. Він вимірює думки про демократію, ставлення до демократії в світі, в тому числі в Україні. І більше того, знаєте, це таке специфічне опитування, коли іноді опитують одних і тих самих людей. Це називається лонгітюдне дослідження, коли ось є людина, у вас щось питали, потім через рік у вас знову щось питають. І такі дослідження показують, що навпаки, думка, що демократія – це гідна форма правління, вона в Україні зростає. І вона зростає якраз під час вторгнення. Тобто всі дослідження, які я знаю, показують, що громадяни України схиляються до думки, що демократія – це важлива форма правління. І люди не схильні до диктатури. Тут, я думаю, скоріше питання в іншому, що, знову ж таки, наскільки міцні інститути демократії. Бо коли інститути демократії зникають, то анархія і диктатура виникають самі собою. Тоді оця заява, я відчуваю запах авторитаризму вдома, президент сконцентрував забагато влади в своєму офісі. Кар'єра Деля Сера, сказав він італійському такому виданню. Як наслідок, парламент втратив будь-яку релевантну роль, рішення коаліції національної єдності, три рубля. Про рублі. Відчуває людина. Дивіться, якщо говорити про настрої українців, то зараз українці ще такого не відчувають. Тобто все ще є довіра до держави. Все ще є думка, що демократія – це важливо і гідна форма правління. Це може змінитися, але зараз поки що таких ризиків я не бачу. Я думаю, що є серйозна дилема. Це щось нове для нас всіх, і для українців, і для експертів, і для політологів, соціологів, що ми зараз вимушені під час війни шукати оцей складний баланс. Ми самі відмовляємося від деяких інституцій, до яких ми звикли. Приклад – це децентралізація. Реформа децентралізації з 2015 року вважалася самою успішною і корисною реформою в Україні, тому що вона дала дуже багато сил політичних, економічних на місцях. Громади. Вона виховала достойних громадян, які хочуть захищати свої громади, які хочуть жити у вільних, незалежних, свободних, багатих громадах. Є дослідження, і ми робили ці дослідження, які показали, що довіра до місцевої влади зростала. І є зв'язок між тим, що люди живуть в своїх громадах,
і хочуть захищати свої громади. Абсолютно точно. Але з іншого боку... Відрядження вчорашнє моє показало про те, що створені такі активи на місцях, і оці активи тягнуть свій регіон. Так. Це активи не політичного толку, а якраз громадянського толку. Так, тобто ми жили в час, коли і громади розвивались, і громадяни ставали сильнішими, більш відповідальними. Причому деякі реформи, я думаю, що ваші глядачі можуть навіть недооцінювати, але вони були фундаментально важливі. Наприклад, реформи публічних закупівель і ProZorro. Вони, як дали... правило, так. Люди на це не звертають увагу, але вони дали, крім дотичних. Фантастичне зростання і дали тим силу багатьом громадам, тому що вони стали більш прозорими, ринки, економіка ставала більш прозорими, менш корумпованими і більш успішною на місцях. Навіть квоти, гендерні квоти на місцевих виборах давали можливість новим, незалежним там, жінкам, політикам ставати більш успішними у себе в регіонах. Тобто Україна рухалась якраз до того, щоб ставати більш такою проактивною, демократичною. І якраз під час війни ми бачимо, що відбувається централізація влади. І це логічно, тому що під час війни є питання логістики, є питання безпеки, є питання комунікації, є питання перерозподілу ресурсів. Бували випадки, там банально, що є там умовно вимушені переселенці, які мають з однієї громади переїхати в іншу громаду. І та громада каже, а ми не можемо їх прийняти, тому що у нас ресурсу нема. Да? І тут потрібне централізоване рішення, що уряд каже, ви їдете туди, ось вам тут спортзал, а тут вам школа. Тобто ми стали свідками того, що під час війни держава стала більш централізованою, і вона стала бути присутньою там, де її раніше, ну, вона навпаки зменшувалася. І я думаю, що це для нас виклик, як для громадян, знаєте, знайти цей баланс, що під час війни нам задля безпеки і логістики ми маємо дозволити централізацію, але ми маємо одночасно бути, як це сказати, напоготові, тому що ми не можемо допустити занадто сильну централізацію влади, щоб особливо і зараз, і після перемоги ми могли відбудувати оцю таку децентралізовану, сильно демократичною. Тобто Україну. Зараз ми, за вашими словами, я так розумію, я їх так трактую, далекі від авторитаризму, який вже відчуває мер Кличко, та, і далекі від диктатури. На мою думку, так. Принаймні, я говорю зараз як соціолог, який вивчає і громадянську думку, і деякі інститути, які функціонують в державі. Зараз я не бачу таких ризиків, але це ж динамічна система. Речі змінюються в світі швидко. Що буде через рік? Може, ще зустрінемось, поговоримо, може, щось зміниться. Пане Тимофію, дуже часте питання, яке звучить в обговоренні от цієї теми, це існування наших політичних еліт, національних еліт. Що з ними стало, як на них подіяла війна? Та чи формуються нові політичні і національні еліти? От що бачить соціологія? Зараз я пошлюсь на дослідження. Є така політологиня Катерина Зарембо. І вона вивчає громадянське суспільство. Ось що таке громадянське суспільство? Скільки людей можна віднести до громадянського суспільства? І є класичні застарілі дослідження, які зазвичай роблять таке визначення, що громадянське суспільство треба вимірювати через участь в організаціях. Ну, наприклад, що ви можете бути приналежна до політичної партії, чи якогось фонду, чи волонтерського руху, чи якоїсь ГОшки. І якщо ви там є, галочка, там у вас є якийсь партквиток, то ви в громадянському суспільстві, бо крім своєї роботи, ви ще щось там для громадян хороше робите. За такими класичними дослідженнями, десь, ну, типу, 10-15% українців можна було віднести до громадянського суспільства. А ось Катерина Зарембо зробила щось цікавіше, оригінальніше. Вона спитала у людей, а чи ви самі відносите себе до громадянського суспільства? І що таке для вас громадянське суспільство? Скажіть простими словами. Так ось 80% українців вважають, що вони є приналежними до громадянського суспільства. І для них бути приналежним до громадянського суспільства означає мати спільні цінності,
спільні ідеї про те, що треба допомагати громаді і країни, і щось, ну, бути приналежними до якихось дій. Ось так, ви, наприклад, час війни опитування? Так, так. Ось ви, наприклад... Всі донатять, тому так, відповідь... Так, так. Ми донатимо, так. Ми хочемо бути разом, ми хочемо угу. допомагати, угу. ми там щось робимо хороше. І це я здалеку заходжу, щоб відповісти на ваше питання, що ми бачимо, що все суспільство стало набагато більш проактивним. Суспільство, люди, які і залишилися в Україні, і люди, які були вимушені uh-huh. поїхати з України, це люди, які думають про себе як про активних громадян, які щось донатять, щось роблять. І я думаю, це дуже добре. Це означає, що є підстави вважати, що це і поле, де буде проростати ось наші майбутні політичні еліти. Тобто це все українське суспільство, мені здається, воно зараз подорослішало і стало більш активним. В усіх вже, знаєте, на от ми з вами говоримо, а люди... Я намагаюся... Що намагаюся mm-hmm. робити я? Я намагаюся перекладати дуже розумних людей, інтелектуалів, і робити вас доступними звичайним людям, українцям. Якомога більшість, багато українців mm-hmm. мають почути... Те, що чують люди, коли приходять в Київську школу економіки, там, де ви формуєте еліти національні, та? А я хочу зробити так, щоб вас почуло трошки більше людей, розумієте? А може і не Супер. Трошки. От моя мета. І тому я завжди намагаюся перекласти, можливо, такою більш примітивною мовою, можливо, там і зробити там трошки лінійніші та всі висловлювання, але я хочу от достукатися до того, щоб люди теж зрозуміли. І тому я спитаю вас так. В 19-му році, коли відбувалися вибори до парламенту, ми всі сказали, що у нас відбулася революція ногами. Та? Mm-hmm. Люди пішли і проголосували там за президента Зеленського, а потім за от такий парламент. Так. Та? Пам'ятаєте, там зелені кнопочки, як тільки не називали. Там 74% за президента проголосувало зелених, там 20 з чимось відсотків, і не пам'ятаю, які це вони пурпурові mm-hmm. та, були тоді. От, і говорили про те, що відбулася така електоральна революція, і говорили про те, що в соціальний ліфт сіли нові люди, і їх оцей ліфт повіз, mm-hmm. значить, сюди. Зараз, за 5 років, що відбулося? Знову ж таки, людина так влаштована, що ми здатні вихоплювати завжди, чомусь бачити погане. Та? От ми вихоплюємо там бусифікацію, когось там хтось скрутив, комусь дав по морді, mm-hmm. та? І завжди про це з'явиться в соціальній мережі в якійсь, та? В телеграм-каналі якомусь. А те, що йдуть тисячі і мобілізовуються, та? Люди це не вихоплюють, mm-hmm. якось про це не говорять. Коли народний депутат бере хабар, або коли суддя бере хабар, це обговорюється, або воєнком. Та? А про те, що є інші воєнкоми, які з інвалідністю, відслуживши, прийшли, ну от як мені сказали там вчора мої знайомі на Чернігівщині, а у нас все відбувається нормально, у нас чудові воєнкоми, mm-hmm. це круті отакі от воїни колишні. Та? Я просто, я вперше почула про воєнкомів та отакі от слова. І для мене це було, знаєте, як такий от холодний душ. Ну, просто вперше. Я подумала, як багато людей не чують таких слів. А так. От дивляться телеграм-канали про соціальний ліфт. Чи означає це, що от ми 5 років прожили після того, як соціальний ліфт підвіз достатньо значиму частину людей в, скажімо так, я не знаю, чи називаєте ви елітами, ну, туди, нагору, скажімо так. Та? Чи фіксують соціологи занепад старих еліт, і формування нових. Особливо про занепад старих еліт. Тому що я бачу, як вони, знаєте, борсаються, як вони намагаються все ще маніпулювати на тому, що людям зараз болить, на енергетиці. Та? Вони виходять і кажуть, насправді 1 кіловат має коштувати 3 копійки, а вони з вас деруть, люди. І так далі, там з закликом не вірити, не довіряти, міняти владу і так далі. Або виходять старі еліти і кажуть, позиція перша – це так, позиція друга – ось так, і позиція третя – люди, давайте уряд національної довіри і міняйте владу. Ну, це може писано бути, може не писано, може говорено. Скільки жити старим елітам лишилося?
Я можу відповісти з іншої сторони, тому що я конкретно не досліджую питання еліт, але я працюю в університеті. І я бачу покоління студентів, які приходять ось зараз, навіть під час війни. Я думаю, що ваше питання, якщо поставити його дуже так широко, дійсно відкриваються такі ризики для України в плані втрати людського капіталу. У нас є проблеми, що зараз, під час війни, люди з різних індустрій. Ви говорили про політику, але у нас також є бізнес, у нас також є громадські активісти, у нас є люди зі сфери мистецтва, у нас є люди, там, інженери. Всі сфери втрачають людей. Тому що хтось постраждав від війни, хтось пішов воювати, хтось виїхав з країни. І це означає, що людський капітал у нас зараз знижується. І це також означає, що нам треба працювати, ось всі, хто залишились в Україні, ось нам треба всім бути тут мотивованими, професіональними. Жах, ви кажете, ви кажете про те, що старі політичні еліти без кінця і краю будуть існувати у нас. У нас же буде і ротація, будуть і приходити нові. І це питання до нас, як ми будемо працювати з новими поколіннями. Це одна задача. І друга задача, що ми будемо робити зараз з дорослими людьми. Англійською мовою зараз це називають reskill і upskill. Reskill – це перевчити, upskill – довчити до чогось кращого. Перевчити, наприклад, що людина була, в агро працювала. А треба стати пекарем. А треба стати айтішником чи пекарем. Або і треба зростати там до менеджерських позицій вище, щоб там громаду. Треба стати менеджером з відбудови громади. Да? Ось питання зараз таке, що нам треба робити з дорослими і з молодими людьми, щоб вони всі перевчились і навчились чомусь більшому. І я думаю, що нам не треба зараз фокусуватись на питання там про політичні еліти. Я б хотів більше говорити ось про, знаєте, там місцеві громади, там же теж є свої еліти. Там є місцевий активіст, там є мер, там є редактор місцевої газети, там є людина, яка є власником бізнесу. І їм треба тепер цю громаду відбудовувати. Що для цього треба робити? Так? Я можу говорити за нас. Ось ми як університет, ми зараз працюємо з Світовим банком і ЄБРР. Ми підписали таку велику угоду, і ми розробляємо навчальні програми для для таких місцевих лідерів. Тобто за два наступні роки ми маємо перевчити 6 тисяч людей. Це можуть бути і місцеві мери, або там, знаєте, десь там в місцевій адміністрації, якийсь там головний по закупівлях. Ось такі люди, вони будуть вчитися краще працювати англійською мовою, краще працювати над проектами Світового банку, робити закупівлі. Якщо треба відбудовувати, зайнятися розмінуванням, а потім відбудувати укриття в школі, ось вони мають вміти як менеджери справитися з цією задачею. Знайти фінансування, зробити бюджет, виконати проєкт, відзвітуватись. І ми ось будемо над цим працювати. У нас є партнер в Івано-Франківську, там промприлад, реновація. Да? Ось ми з ними теж працюємо над такими проєктами з reskill і upskill. Да, тому у мене трошки зараз, бачите, теж такий світоглядний перехід, замість того, щоб думати там старі еліти, нові еліти, що вони там по телевізору говорять. Але от ви мені говорите, хочеться більше думати про те, що ми можемо зробити, щоб навчити і перевчити дорослих людей, які є місцевими лідерами своїх громад. Я розумію, про що ви говорите, пане Тимофію. Трошечки приведу інший приклад з іншої галузі, з освіти. Дивіться, ви зробили ставку на те, що вам треба змінити такі нижні слої океану, та ви їх очищуєте, ви їх навчаєте, перенавчаєте, ви їх робите більш м'язовими, та вони мають в громадах розвинути діяльність максимально. І ви робите ставку, можливо, не знаю, ви цього не сказали, що вони виростуть, та і колись вони складуть національні наші еліти, там Верховна Рада, уряд, там президент і так далі, оці інституції, та довгий шлях. І я це спостерігаю на розвитку нашої освітньої галузі.
концепт «Нова українська школа». Угу. Якщо ви пам'ятаєте, як це починалося, то там, умовно кажучи, там 12 апостолів та 12 крутих методистів, які зробили саму цю ідею, розвинули її, сформували «Нова українська школа» концепт. Вони почали набирати в різних регіонах такі активи викладачів, вони їх почали навчати. Угу. Та? А потім ці активи почали нести нову українську школу, так, далі для всіх вчителів. Ну, дивіться, скільки часу минуло. Тобто це 5 років зараз самому проєкту. І цей проєкт вже має знову апгрейдитися. Так. Тому що там і ковід, і війна, і так далі, і так далі, і так далі. Довгий шлях, насправді. Але це не означає, що при всій повазі немає там, ну, якоїсь умовної там академії наук, та, де сидять достатньо, знову ж таки, при всій повазі, та академіки, які сформовані, ну, набагато раніше, та, до яких є купа претензій, які в прикладному плані мало що можуть допомогти новій українській школі учням перших п'ятих класів, наприклад. Та. І от є такий геп величезний між тими перенавченими та, і оцією верхівкою, а тепер давайте екстраполюємо на політичну систему. Коли я розмовляю з активістами, які займаються закупівлями, волонтерять і так далі, вони кажуть, ні-ні-ні, ми є власниками бізнесу, ну, в Чернігові, вони кажуть, ні-ні-ні, ми не хочемо йти в політику, ніякими ні місцевими, ні депутатами ми не хочемо бути. Ми займаємося, ось у нас допомога, ось у нас волонтерство, ось у нас купа проєктів, тільки не політика. Будь ласка, і політики до нас не йдіть, розумієте? І от чи оця от прірва, оцей геп, та? Чи він, як вона може звузитися? Чи оці люди, врешті, чи ви їх навчаєте так, що вони взагалі не підуть отуди? На наша задача, ми хочемо цей геп зменшувати. Стратегічно це дуже важливо, щоб у нас функціонувало суспільство, економіка і політика. Все має функціонувати, і воно не буде функціонувати, якщо не буде зв'язків. І якісні люди, вони мають бути всюди. Тому десь ми рухаємося швидко, десь повільно. Ті приклади, які я тільки що говорив зі Світовим банком, цим займається наш дослідницький інститут, Кейсі Інститут. Це короткі програми, це швидко. Ось навчити людину, так, так, короткий курс, знаю, пішла працювати. Да. Але ми також працюємо зі студентами, бакалаврами, магістрами, тому що ось ці люди, вони мають бути і ціннісними, і вмотивованими, і з навичками, і вони мають якраз йти і бути активними громадянами і політиками. Без якісної політики, без якісного політичного процесу ми нікуди не дінемось. І я тут хотів сказати, поки ви говорили, я так згадав, ось ми підняли тему, да, старих політичних еліт. І я пригадав теж ось себе, і як я пам'ятаю цей час. Я там людина відносно молода, мій перший курс в університеті збігся з помаранчевою революцією, 2004 рік. І я просто жив в Києві, я був студентом-соціологом. Все навколо, знаєте, було пронизано політикою. Ось політика була всюди, від першого ось цієї революції, яку я побачив на першому курсі, до там дострокові вибори, перевибори, там подальші зміни. Я багато слідкував за цим процесом і зі сторони, просто як людина, як громадянин, і вже і як соціолог, і як дослідник. І я пам'ятаю ось такий перехід, як раніше важлива була Верховна Рада. Ось все відбувалось у Верховній Раді. Всі скандали були у Верховній Раді, вся корупція була у Верховній Раді, всі перевороти були у Верховній Раді. Треба було стати успішним харизматичним політиком, пробитись в Верховну Раду, а потім тебе можуть і міністром призначити. Тобто Верховна Рада була епіцентром всього політичного. Але з часом це змінилося. Ось ми живемо зараз в іншу епоху, після Євромайдану, після реформ важливих, які були пов'язані із реформою Нацбанку, і державної служби, і децентралізації. У нас з'явилася трошки інша політична система, де важливо бути професіоналом у виконавчій владі. Зверніть увагу, що зараз селебриті, скандали, інтриги, розслідування, вони часто пов'язані не з парламентом, вони часто пов'язані з виконавчою владою. В виконавчій владі зараз дуже багато спеціалістів. До нас недавно приходив, ось у нас є наш викладач, почесний професор, це Олексій Соболев, який також замміністра економіки. І він прийшов до нас в університет на день відкритих дверей прочитати лекцію про світові тренди
в економіці, демографії, енергетиці від Китаю до Італії, до Сполучених Штатів. Я не уявляю такого в 2004 році, щоб замміністр міг прочитати, ну, слідкувати за англомовними джерелами, розбиратися в складних моделях, знати сучасні тренди, і щоб прийти і нормальною людською мовою студентам на парі про це розказати. Ми пройшли величезний шлях, ось від 2004 до 2024. І цей шлях, він пов'язаний з професіоналізмом якраз у виконавчій владі, в місцевих громадах через децентралізацію, в Нацбанку після реформування Нацбанку, і, може, ви пам'ятаєте, там була страшенна бійка за зменшення кількість банків. Розвиток там мерів. Та бійка, 40 банків грохнули, та і все, прям там бійка. Ну, це був складний процес, це була реформа, да? І тоді люди обережно до цих реформ ставилися. Але зараз, ось куди ми не подивимось, це може бути освіта, це може бути охорона здоров'я, це може бути такі нудні слова, як закупівлі. Але всюди з'явилася критична маса спеціалістів, люди, які молодші за віком, люди, які знають англійську мову, люди, які вчились десь за кордоном. Тобто це нормальний процес, коли Верховна Рада зараз, не, там рейтинг довіри знижується, рейтинг недовіри виростає. Я думаю, що це погано, коли довіра падає в будь-якому випадку. Люди, які перебувають у Верховній Раді, обезлику. Чуються практично, їх знають тільки за фактом якогось корупційного діяння, наприклад, або за шквару якогось. Так? Ну, я все ж таки не думаю, що це добре. Верховна Рада теж має бути професійною. І ми доходимо до того, що Верховну Раду заполонять люди суто, які мають фах, які будуть займатися, ну, достатньо такою рутинною паперовою законотворчою діяльністю і їздити на велосипеді. Ну, це за прикладом Бундестага. Моя мрія, щоб ми всі були нудними професіоналами і в Верховній Раді, і я вам сказала, я перекладаю для людей. Тобто, та, тобто ми йдемо до цієї моделі. Я по життю оптиміст. Я вважаю, що ми йдемо до цієї моделі. Просто це довго і це складно. І ми звикли фокусуватись кожен раз на якихось своїх неуспіхах, неудачах. Але якщо подивитися ось так довго, де ми були 20 років назад, і подивитися на зараз, це кардинальні фундаментальні зміни. І я думаю, на цьому, ну, не треба про це забувати. Це правильно бути критичними до себе, це правда бути активними громадянами. Але не треба себе знецінювати і забувати про свої успіхи. Повертаючись до політичних еліт, до того, що з ними станеться, я нещодавно побачила кліп, який зробили наші творчі люди з відомими іменами, з президентом Ющенком, за роялем. Це так, це так. Ви не бачили цей кліп? Ні. Та ви що? Так, це така була репова така імпровізація, де президент сидить за роялем, і там іде текст, а він йому дають от сказати ці слова. Це так, це так. Тобто, я так розумію, що поволі ці люди будуть от перетворюватися, і Порошенко, і Тимошенко, там, і Ляшко, і всі ті, кого прийнято вже називати старими політичними елітами, ну от в таку, як вам сказати, таку національну пам'ять, та? З різним результатом на табло, очевидно. Та? Але скоро варто, знаєте, коли Петро Олексійович так само буде співати якихось пісень і щось таке говорити. Там. Це нормальний процес. В усьому світі політики і бізнесмени, і активісти рано чи пізно йдуть. Стають Альбертами Горами, Мадлянами Олбрайт, які читають лекції. Так. Я думаю, що для нас, як для громадян, важливо думати про те, як вся система, чи система буде успадковувати, чи змінюватись. Якщо нам в нашій політиці щось не подобалось останні 30 років, ми не хочемо, щоб система це успадкувала. Я думаю, що ми, як громадяни, маємо за цим слідкувати і боротися за те, щоб в політиці було більше чесних професіоналів. Ще одна тема, яку піднімають люди, які вже називають себе опозицією до влади. Очевидно, вони будуть йти на вибори, тому що вони все частіше про це говорять на своїх там YouTube-стрімах, YouTube-майданчиках. Вони піднімають тему монодержавності і полідержавності.
Тобто, коли держава мононаціональна, і вони говорять, і вони критикують цей проєкт, говорячи про те, що, значить, люди, які прийшли до влади в Україні, як це в цитаті, упашну криївку хочуть накинути на всю державу. І полікультурний проєкт, полінаціональний проєкт, коли політичні національні еліти і вся держава зрозуміє, що у нас від Сяну до Дону держава, вона велика з того, з чого ви починали, і що не можна робити монокультурний проєкт, що це все-таки така різнобарвна, дуже сильна Україна, і одні там... ця Україна не може захоплюватися одними авторами, не може ставити одні і ті самі пам'ятники, що на там лівобережній Україні, що на правобережній Україні. Ну і все, що з цього виходить. Що фіксують соціологи на цю тему? Ну, це не питання можна чи не можна, це питання, наскільки воно реалістичне, чи воно вийде. Портрет українського суспільства дійсно такий, що багато років у нас було дуже багато місцевої специфіки. Тобто, є два світи, в яких одночасно живуть українці. У нас одночасно виражена і національна ідентичність, і локальна ідентичність. Ми одночасно беремо участь і в національній політиці, і в місцевій політиці. Ці два світи, вони співіснують, і неможливо побудувати якісну, ну, політику в Україні, якщо ви не берете до уваги обидві. Простою мовою, для багатьох українців важливо називати себе і українець, і харків'янин, наприклад. І українець, і галичанин. Ми поважаємо наші національні символи, ми говоримо українською мовою, ми знаємо український гімн, але для нас також важливі наші місцеві пам'ятки, місцеві символи, ритуали. Є одне дослідження таке цікаве, його робив політолог Леонід Пейсахін, ще, ну, після Майдану, не пам'ятаю, років 10 назад робив. Це було опитування, де він взяв таку вибірку українців, грубо кажучи, по збручу. Тобто він взяв 5 кілометрів вліво, 5 кілометрів вправо. Тобто це не вся Україна, а виключно плюс-мінус навколо Збруча. І там була і Хмельницька область, там десь і Чернівецька область. І він порівнював думки українців. Ми часто говоримо, є там Західна Україна, є Східна Україна. А він подивився, ось виключно Хмельницька область, це ж одна область. Так. Але він порівняв людей в різних місцях цієї області. І він побачив, що в той момент, там 10 років назад, до сих пір у людей були різні уподобання геополітики. Люди, які жили там ближче до кордонів з Європою, там тяжіли до Євросоюзу, а люди, які жили східніше, тяжіли до дружби з Росією більше. І також у них були різні думки про історичне минуле, там про Бандеру і про Радянський Союз. І він побачив, що є теж статистичні залежності. А чому так? Чому одна людина живе тут, інша людина живе тут, і у них різні думки? І це було пов'язано з вихованням в домогосподарстві, це було пов'язано з регіональними медіа, і це було пов'язано з місцевою церквою. Тобто, грубо кажучи, якщо ось ви в своїй місцевій бульбашці зростаєте, що вам розказує папа, мама, бабуся, священник, там той телеканал, який вони сказали вам дивитись, це і буде дуже сильно впливати на вас. Тому сучасна Україна, вона така надзвичайно різноманітна. І тому це людей дуже сильно дивує і іноді навіть збиває такий парадокс, що з одного боку ми всі такі українці, ми всі патріоти, ми за державу, а потім бац, і дві людини поруч, одна слухає там, не знаю, російською мовою пісню, а інша українською мовою пісню. Одна людина за Порошенка проголосувала, інша за Зеленського. Це є частиною нашого суспільства, що ми фундаментально близькі, але в своєму повсякденному житті можемо обирати різні речі. Тобто політики можуть на цьому як спекулювати, так і ставитися зі зрозумілим таким. Так, і я б уточнив ще більше. Політики намагаються на цьому спекулювати, але у них не виходить. Тому що політики думають, що якщо між нами є якась поверхова різниця, ось я п'ю чай, а ви п'єте каву, то нас можна лбами стовкнути і казати: голосуйте за кавопитників. Але людям
коли ми з вами залишаємося один на один, ми з вами дуже легко знайдемо спільну мову. Ми не будемо з вами сваритись, тому що у нас є багато фундаментальних речей. Дивіться, пане Тимофію, коли зносять пам'ятник у Польщі, угу, радянському солдату, то громаді байдуже. Та туди приходять, як правило, представники російського консульства, mm-hmm, та приводять з собою людей таких проросійського толку. І, значить, відбувається там, mm-hmm, ну, стоїть там людей 20, та ті, mm-hmm, хто туди приїхали. А решта громади стоїть і дивляться, фіксує на телефон, як це відбувається. Це історичний момент. У них не стало пам'ятника радянському, mm-hmm, солдату. Та. Коли, не знаю, буде відбуватися знесення після цієї війни пам'ятника радянському солдату на Сумщині або на Харківщині. Чи це те саме? Чи буде те саме? Чи все ж таки варто враховувати оцю національну специфіку? Ми вже трошки бачимо результати цього. Ми бачимо по перейменуванню вулиць, що, ну, є вже дослідження того, як в різних громад люди голосували за перейменування вулиць. Ми бачимо, що ці перейменування часто є такими нейтральними. Да? Люди там не хочуть обирати вулицю імені якогось там історичного героя українського. Люди хочуть Яблуневу чи Соняшну, чи, ну, ну, максимум там вулицю Незалежності. Тобто, в принципі, люди в громадах не схильні, ну, на сьогоднішній день в Україні люди в громадах не схильні до того, щоб йти на поляризацію і на конфлікт. Тому, звісно, людям можна спробувати нав'язати конфлікт, але це буде складно. Тобто монокультурного проєкту не, з України не вийде, я правильно розумію? Я не бачу, як це. Да. Я думаю, що ми живемо, дивіться, ми живемо в такій цікавій країні, в демократичній країні, де люди придумують собі різні ідеології, вкладають ресурси, хочуть чогось досягти. Да? Можливо, знайдуться політики, які захочуть такий проєкт в Україні створити. Я думаю, його дуже складно масштабувати. Просто тому, що він не відповідає портрету нашого суспільства, не відповідає його особливостям. Повертаючись до теми розколу, з якої ми починали, і з якої ви, до речі, почали, mm-hmm, тому що я назвала три такі напрямки. Так. Бачите, мене зачепило. А вас зачепила саме лінія розколу. Так. Дивіться, зараз, знову ж таки, з'явилися соцопитування, які досліджують, скільки українців готові до миру, mm-hmm, скільки хочуть. Скільки готові до умов мирних переговорів, так, на умовах ворога, я перепрошую за тавтологію. Наскільки сильно нас може пересварити угода про мир? Ці дослідження з'явились не зараз. Вони з'явилися відразу з початку вторгнення. І майже всі відомі соціологічні фірми, КМІС, Деменініціативи, Рейтинг, Разумкова, Центр. Вони всі роблять плюс-мінус схожі опитування. Це їхня ідея чи це було на замовлення на початку війни? Я думаю, що це їхня ідея. Але коли я читаю звіти, я часто бачу, що там є партнерські організації. Рейтинг може зробити щось разом з Республіканським інститутом міжнародним. Іноді є такий донорський проєкт USAID, який підтримує дослідження. Я не пам'ятаю всіх деталей, але вони всі знаходять, uh-huh, можливість фінансувати свої дослідження. Uh-huh. Це дуже часто так відбувається. Соціологічні організації самі проводять дослідження, тому що це частина їхньої експертизи. Я не знала, що це на початку війни було так зроблено. І в другому, і третьому, і четвертому, uh-huh, вони всі роблять моніторинг і опитують, чи вірять українці в перемогу. На їхню думку, на думку українців, скільки буде тривати війна, і які різні формати, якщо раптом переговори, то які формати переговорів будуть. Я можу все це зараз прокоментувати. На самому, десь ще в 22-му році всі організації показували одне й те саме. Більше ніж 90% українців ствердно казали, що вони вірять в перемогу. З часом цей відсоток почав трошки падати. Він був 95%, став десь там 85%, а тепер 80%. Тобто падіння за 2 роки відбулося. Все одно 80%, які вірять в перемогу, ну, я зараз кажу про всі ці соціологічні фірми, які я тільки що назвав. 80% – це все одно багато, але падіння є. І друге падіння є в чому? Є люди, які відповідають впевнено «так», і люди, які кажуть, ну, скоріше так.
Сумарно це було 95% у 22-му році. 80% ствердно так і 15% скоріше так. Зараз ці пропорції змінилися. Зараз десь 50% кажуть ствердно так і 30% скоріше так. Сумарно 80 – це все одно велика цифра, але ви бачите, що всередині вже трошечки… Кривляється відбулася. Ви можете взяти мою воду, тому що я не пила. Фантастика. Дякую. Бачите, підтримуємо один одного. Далі є питання, а скільки буде тривати війна? Трошки зріс відсоток людей, які почали думати, що війна буде тривати там 2-5 років. Зараз різні фірми показують, що таких людей десь 15%. Було 5-7, стало 15. Тобто за 2 роки потроху зростає кількість людей, які їх мало, але вони починають думати, що війна з нами надовго, можливо, навіть 5 років. Більша частина українців, десь 30-35%, думає, що війна закінчиться через рік-два. Чверть українців думає, що війна закінчиться до кінця, ну, ще один рік і все. І далі починаються нюанси, тому що далі кожна фірма запитує по-своєму. І вони питають щось про можливість дипломатичного рішення. Мені дуже подобається, як це робить КМІС, тому що КМІС спеціально робить таке широке формулювання. Вони запитують, чи ви, ну, як ви погодитесь, чи війну з Росією можна в першу чергу закінчити тільки військовим шляхом, чи також можна додатково дипломатичним шляхом. Ну, якісь дипломатичні заходи. Є десь 20-25% людей, які кажуть виключно військовим шляхом. 70+% кажуть, можливі ще якісь дипломатичні заходи. Але ми не знаємо, які. Ну, що значить якась дипломатія? Це з США працювати, з Брюсселем, з Китаєм, з Росією. Це не уточнюється. Але принаймні ми знаємо, що більшість українців, вони свідомі того, що є військові механізми, є якісь дипломатично-політичні механізми. Тобто українці, в принципі, до цього відкриті. І коли ви починаєте вже їх питати про можливі... Ну, результат, а що таке перемога? Ось на чому ви, що ви прийняли як перемогу, то більшість українців погоджуються, і я кажу знову ж таки про всі фірми, що КМІС, що Разумкова, що Деміністративи, від там 45 до 50% говорять, що для них перемогою буде це відхід до кордонів ще до початку Великої війни, до 14-го року. Тобто і Крим, і Луганська, і Донецька область мають бути частиною України. Це половина респондентів, 45-50%. Є ще невеликий відсоток людей, які готові повернутися до ситуації, до повномасштабного вторгнення, коли ми втрачаємо 24-те. Крим. Да, і число. Таких, так, 22-й рік. Да, такі відсотки різняться, їх менше. Це може бути щось там 15% у одній фірмі, 10% у іншій фірмі. І ще менше людей готові прямо зараз зупинитись. Ось сказати, що давайте ось все, що ми втратили, якби втрачаємо і зупиняємось. Ну, таких від 5 до 7% залежно від опитування. Що з цього витікає? Що, в принципі, є такий суспільний тиск на те, що перемога пов'язана з поверненням територій. 50% за ще ось кордони 91-го року. І ще там відсотків 15 готові до повномасштабного вторгнення, до ситуації. Тобто навіть якщо зараз український уряд, політики, якщо їм будуть нав'язувати якісь там переговори, може, знаєте, як... Вони скажуть, да, мене люди. Так, да, вони скажуть, мене люди. Більш, ну, подивіться, там 50% українців хочуть не такого. Тому українці відкриті до переговорів. Вони розуміють, що є така штука, як дипломатія, міжнародна політика, що не тільки військом треба вирішувати, але вони в більшості своїй
хочуть повертати українські території. Це має бути умовою цих переговорів. Пам'ятаєте, як українці змінювали своє ставлення щодо НАТО? Ну, це такі радянські так, українці так. Після 91-го року боялися НАТО як вогню, угу. Тому що відкриваючи газету «Правда» або «Комсомольську правду», або «Труд», або угу. Там сільська, в «Сільській вісті», там завжди була карикатура дяді Сема на якійсь ракеті, яка угу. Летіла в бік Радянського Союзу. І це завжди було пов'язано з агресією. Угу. А потім це передивилися, і Альянс вже виглядав не таким страшним, як його малювали mm-hmm. в газетах. І зараз під початок повномасштабного вторгнення українці симпатизували прям дуже. Там mm-hmm. високі були цифри НАТО. А от в зв'язку з тим, як НАТО повело себе в перші дні війни, в зв'язку з тим, як крапельним шляхом виділяється допомога, угу. В зв'язку з тим, в якому стані ми опинилися після того, як майже 8 місяців ми були без військової допомоги. Угу. І з боку нашого основного партнера, Сполучених Штатів Америки, і з боку самого Північно-Атлантичного альянсу, чи не згадують українці не злим тихим словом «альянс» і чи не впала до нього довіра? Зараз такого ми не бачимо. Це, до речі, цікаво лягає в нашу попередню історію про розколи і поляризацію. Тобто колись в Україні велика частина респондентів, хтось хотів в НАТО, хтось не хотів. Зараз цього розколу нема. Ми навпаки рухаємось до якоїсь єдності. Українське суспільство усвідомило, що ми плануємо бути і в Європейському Союзі, і в НАТО. Є різні опитування, які до сих пір фіксують дуже високий відсоток, що хочеться бути в НАТО. Недавно було опитування однієї міжнародної організації European Consortium for Foreign Relations, щось таке. Це там такий інтелектуал Іван Крастєв, який часто приїжджає в Україну, виступає на книжковому арсеналі. І він робив опитування в європейських країнах, там Німеччина, Португалія, Голландія, uh-huh. Польща, Болгарія uh-huh. і в Україні. Всього 15 країн. І він опитував, що люди думають про війну, про перемогу, про міжнародні стосунки. І в цьому дослідженні було чітко видно. Українці за вступ в ЄС і в НАТО. Українці, він прямо задавав так питання, що чи проміняєте ви обмін, ви віддаєте зараз території, але вступаєте в НАТО. 73% українців сказали ні. Тобто не погодились на це. Тобто ми хочемо в НАТО, але не... Стоїмо. Да, Тера не так, важливіше. Так. Так. Були питання про ставлення до західних партнерів. Що хто там англійською мовою таке слово reliable, тобто надійний, оцініть надійність партнерів. І великі цифри, 70-80% українців високо оцінювали там і Сполучені Штати, і Німеччину, і Францію. Незважаючи на те, що були проблеми, да, українці високо оцінили. Кого українці оцінили нижче, тобто там є розрив, 60% українців, все ж таки це 60% це велика цифра, але це менше, ніж там до Штатів, до Франції. Це була Польща. Українці були розчаровані Польщею через економічні проблеми, блокади. Бачите, це не було пов'язано обов'язково зі зброєю, да, але це було пов'язано більше з цією політичною кризою, з економічною. Тобто ви хочете блокадою. Сказати, що українці достатньо емоційні, що ми реагуємо на оперативні проблеми, та і не дивимося стратегічно, що у нас партнер під боком, і ми трошки підзабуваємо його перший внесок, там памперси, прихистки людей, діти з лейкемією, всі були mm-hmm. в польських лікарнях, та всім робилися операції безкоштовно, їх поляки приймали безкоштовно, і ми тут звернули увагу на фермерські оці штуки. Так, це складно сказати, що там відбувалося, але дійсно ви так правильно описали, що з одного боку ми знаємо, що у нас були якісь там і проблеми з поставкою зброї, і проблема переговорів з політичними елітами там в Німеччині, в Франції, в Штатах. І тим не менш, ми їм дали високу оцінку. Да? Польща, наш найближчий партнер і товариш, ми їм дали нижчу оцінку, тому що була, але ж це було одномоментно. Це були місяці і місяці оцієї політичної кризи, блокади. Це все обговорювалося в медіа. Українці це реально обговорювали довго як велику проблему. І дали полякам негативну оцінку. І тим не менше, я підкреслюю, що надійними їх назвали 60% українців, тобто більше половини.
Так що да, українців це може зачіпати, бачите, це не про зброю, це про економіку, про підтримку. Українці сильно під тиском соцмереж перебувають. Хто формує їхню голову? Так, на цю тему є окремі дослідження. Люди, які вивчають медіаграмотність, прям б'ють на спалах, що дуже велику, великий відсоток українців там від залежності від дослідження від 70 до 80% респондентів говорять, що вони дізнаються інформацію про війну з Телеграму. Все ж таки, Телеграм – це сумнівна соціальна мережа, де можуть поширюватися багато дезінформації, неперевіреної інформації. Також окремі дослідники починають вивчати вплив Тіктоку. Не так давно виходило дві цікаві публікації. Один – це сайт «Детектор Медіа», інший – це сайт «Тексти.орг.ua». І там були дослідження того, як Тікток і саме алгоритми Тіктоку можуть на нас впливати. В першому на «Детектор Медіа» було дуже цікавий дизайн дослідження. Дослідники, здається, фірма Data Labs, вони згенерували штучний профайл. Тобто вони створили, знаєте, такі типові портрети. Там вони придумали профайл, типу, типовий внутрішньо переміщена особа. Чи типова прихожанка Московського патріархату. Типовий військовий. І від імені цього типового портрету зробили собі профайл в Тіктоці і відстежували, а що мені буде Тікток показувати. І вони проаналізували, здається, там 6 тисяч відео сумарно, що мені показує Тікток. І вони побачили, що саме алгоритми Тіктоку підкидують людям дуже багато дезінформації, в тому числі через аккаунти, зареєстровані в Вірменії, аккаунти, зареєстровані в Білорусі, аккаунти, зареєстровані в Росії. Вони вам просто випадають, тому що це алгоритми Тіктоку так працюють. Це не те, що ви свідомо входите. Так всім відомий факт. Я хочу, так. Да. Це відомий факт, але це люди з цим, бачите, мало що роблять. Тобто ми є під впливом алгоритмів. Це дослідження перевірили цю гіпотезу. Це тепер не наша з вами вигадка. Це не тому, що ми з вами на кухні домовились, що TikTok поганий. Угу. Да? Це прям дослідження. Тепер ти про це сказав сам кардинал. Да, а скажіть, будь ласка. Статистичний аналіз – це мій кардинал. Хорошо. Да. А скажіть, будь ласка, от пролунало слово «московський патріархат». Я правильно підозрюю, що влада не вживає агресивних, радикальних методів по відношенню до церкви Московського патріархату, які змінили табличку на Українську православну церкву, через те, що так само вони говорять, дивлячись на дослідження, ну, не переважна більшість, не кардинальна більшість, тому ми тут обережніші. Ви маєте на увазі, що прихожан небагато, і тому... Що навпаки. Що такі настрої в суспільстві, на які не можна зараз повстати обома ногами і сказати «все, ми забиваємо дошками». Я можу прокоментувати так. Ця тема дуже добре досліджена. Прям релігійну приналежність, релігійні ідентичності в Україні вивчають з 90-х, багато різних соціологів. Це дуже добре відомо, що кількість прихожан, які ідентифікують себе з Московським патріархатом, знижувалась постійно. Тобто і до повномасштабного вторгнення, і після вторгнення зниження було дуже стрімке. Там, не знаю, років 10 назад ще, може, там відсотків 20 з усіх релігійних українців себе відносили до цього, до цієї групи. Зараз там відсотків 6, здається. Тобто це насправді дуже маленька група. Одночасно з цим інші православні, які асоціюють себе з не Московським патріархатом, а там іншими, там, ну, нашою незалежною церквою, якою Томос має, там люди дуже розгублені. Справа в тому, що українцям це відомий такий факт, що більшість українців релігійні номінально. Тобто це означає, що я, наприклад, можу називати себе православною людиною, але я не ходжу в церкву дуже часто. Я прям не слідую всім ритуалам, я не часто читаю Біблію. Тобто є така релігійна демократія, і через це... Так, і люди часто плутаються. Були випадки, коли, знаєте, Київського патріархату вже немає, а люди все одно кажуть, що вони приналежать до Київського патріархату. Але, або люди кажуть, та я не знаю, до якого я патріархату належу. Тобто є така штука, що люди часто розгублені. За винятком, ось якраз люди, які належали до Московського патріархату, ось вони чітко знали. Да? Тобто це більш така
дисциплінована мобілізована група була, і їхня кількість стрімко падає. Їх все менше і менше. Тому аргумент цей для мене не працює, що треба слідувати за цією групою, тому що ця група насправді дуже маленька. Я думаю, скоріш за все, мова йде більше не про широкі маси, не про людей, а може про лобізм там конкретних прихожан. Або навпаки про європейські якісь вимоги до нас, коли оця свобода віросповідання, на якій вони наполягають для того, щоб ми вступили в Євросоюз, це, мовляв, ви її дотримуєтеся, так? Ну, це... Тобто вони завжди, воно ну, ясно. Воно само піде. В Україні... Є опитування, прям Центр Розумкова, він прямо людей в Україні питає, і більше ніж 70% українців погоджувалися, що в Україні немає місця релігійним групам з реєстрацією в країні агресора. Тому, в принципі, в Україні, всередині України, ідея того, що московський патріархат зникне, це доволі органічна ідея. Тому що прихожан стає все менше, а суспільство не вбачає в них сильної легітимності. Скоріше за все, є просто окремі, не знаю, впливові групи, які тримаються, але я не думаю, що це надовго. Останнє питання. Ви, напевно, не знаю, дивилися, якщо ви вже кліп з Ющенком не дивилися, то я вже не знаю, чи питати вас, чи дивилися ви розмову Портнікова і Латиніної. Я чув від багатьох людей про цю розмову. Вам не співали, ясно, як в тому анекдоті. Скажіть, будь ласка, чи реально українцям покінчити з ідеєю своєї жертовності? Дуже часто ми говоримо, ой, ми жертви, значить, ми жертви від тих, ми потерпали, ми жертви від тих, ми потерпали. Ми змінюємо вулицю Перемоги на проспект. Скажіть мені, я до сих пір не можу. Берестейський? Берестейський проспект, так. От, і Перемога у нас зникає з наших назв, та те, що було при тоталітарному радянському режимі, і все більше у нас не з'являється календарних дат, таких пов'язаних з нашою жертовністю та з нашими чорними днями. Наскільки це правильно впливає на таку нашу національну голову, так би мовити? От. Цікаве питання. Є у Інституту соціології при Академії наук регулярно ставить таке запитання, чи ви пишаєтесь тим, що ви українці. Я на пам'ять зараз не скажу конкретні цифри, я тільки пам'ятаю, що ця цифра зростала. Ось, стабільно ця цифра зростає, що українці не тільки відчувають свою ідентичність, але вони також пишаються тим, що вони є українці. Я думаю, що це органічний процес, що коли ми вже тут, в Україні, і ми пишаємося тим, ким є, ми хочемо глибше зрозуміти свою історію, свою культуру, побачити щось хороше в нашій культурі. Я бачу, як зараз, якщо слідкувати там за українським ютубом, за культурними подіями, як зараз багато ми відшуковуємо цікавих українських там поетів, літераторів, авторів, і ми хочемо знайти, якими вони були цікавими, романтичними, героїчними особами, а не те, що нудне нам в школі розповідали. Так? І я думаю, що це такий тренд на пошуки себе, чогось хорошого, він буде тільки масштабуватися. Ну, от знаєте, коли мандруєш по Європі, завжди буде там якась арка перемоги, якась колона теж переможна, та або встановлений пам'ятник теж перемоги. Ну, він не виглядає, звичайно, там у вигляді Сталіна і сотоваріші, та, але ну, це якийсь стовп перемоги так. Може бути, та або дерево перемоги, або проспект знову ж таки перемоги. Ну, от навпаки, у нас особливо вже зараз під час цієї війни. Ну, зберігається завжди селище випалене, та і от завжди цей фрагмент він дуже довго зберігається. Ще архітектори не знають, як його органічно вплести в історичну пам'ятку, та ну умовно кажучи, як зробили там з Берлінською стіною, та поставили ці зі скла штуки, та і от фрагмент Берлінської стіни він там існує. От але там менше тріумфальних арок, та і більше. Більше там вулиць, де розстріляно людей. Так. Як нам перейти в суспільство тріумфальної арки? Так, це я відповім як соціолог. Соціологічна теорія говорить, що це не питання громадської думки.
Ось можна говорити про людей, що вони думають. Ми знаємо, і ми вже перед цим сьогодні говорили, що українців є фундаментальна культура, що українці більше за безпеку і за підтримку близьких. І ми також знаємо з громадської думки, що українці ось відчувають себе українцями і пишаються тим, що вони українці. Тобто, якщо українців залишити самих собі, спираючись на свою культуру і на свою громадську думку, скоріш за все, ми завжди будемо вибирати якісь нейтральні, безпечні варіанти. Як ми зараз і бачимо, назви вулиць, там, Соняшня, Вишнева і таке інше. Якщо вас цікавить питання, що ми хочемо щось змінити, ми маємо... Ставити на лідера? Да, це зміна порядку денного. Це має бути Наполеон, який побудує тріумфальну арку. Порядок денний змінюється по-різному. Тобто треба, щоб була не обов'язково один лідер. Це може бути група людей, активісти. Це може бути політична партія. Це може бути суспільний рух. Це може бути церква. Але це якась організація, яка ставить собі за мету досягти цієї цілі. Наприклад, волонтерський рух України. Да? Чи політична партія. Чи президент. Ось. І коли якийсь рух, організація береться за це і працює над зміною порядку денного, то це може статися. Так що я, в принципі, тут зараз відкритий. Я думаю, що тріумфальні арки можуть з'явитися, але для цього має з'явитися гарний, легітимний, професійний рух, який буде відстоювати важливість цих арок, розповідати про це суспільству, вплете це в шкільну програму. Наприклад, там Клопотенко з борщем, да? Він же не є авторитарним тираном чи лідером, він просто активний громадянин, який за декілька років зробив так, що всі зрозуміли, що борщ і в ЮНЕСКО має бути, і в ресторанах має бути. Да? І таке саме можуть робити інші громадяни України. Дякую вам дуже, пане Тимофію. Спасибі вам величезне за вашу розповідь. Я сподіваюся, що ви не використали цифри, ви готувалися дуже ретельно до сьогоднішнього заняття. От, але я вам пояснила... Здав іспит. Так, але я пояснила вам свою мотивацію. Мені треба, щоб люди розуміли вас. Та людей, які дуже часто говорять не дуже доступною мовою з суспільством, а моя задача перекладати, що я, власне, і роблю. Тому спасибі вам величезне. Дякую, дякую. Сподіваюся. Почитаємо коментарі, чи зрозуміли люди переклад. Думаю, так. Друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вподобайку нашій розмові і донати. Я знову нагадую, що ми донатимо для саперів, яким дуже треба БУЦ і дуже треба дрон. Ну, а потім їм ще треба РЕП, але на РЕП ми будемо збирати трошки пізніше. Все, спасибі, читаємо ваші коментарі. Прямо зараз починаємо. Дякую. До зустрічі в четвер.